9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. У районі проведення операції об'єднаних сил під час бойового завдання загинув військовослужбовець Національної гвардії України. Загалом попередньої доби зафіксовані 23 ворожих обстріли, зокрема із заборонених Мінськом мінометів 120-го та 82-го калібрів. Бойовики атакували біля Водяного, Авдіївки і Майорська. Потужні гранатомети та стрілецьку зброю ворог застосовував поблизу Кримського, Новгородського та Зайцевого. На Донеччині бійці добровольчих батальйонів передали своє озброєння. Три підрозділи, які 5 років воювали на Сході, віддали зброю та залишки боєприпасів Нацполіції. За попередніми підрахунками, арсенал налічує близько 10 тонн. Керівництво Нацполіції подякувало добровольцям за їхню участь у боротьбі проти російських окупантів і відзначило, що ця зброя послужить для захисту України. Вони воювали, вони його використовували, прийшло час віддати його в країні. У нас сложились такі близькі відносини. Близькі в чому? Що ми з патріотами вместе. Ми захищали Маріуполь, ми вместе воюємо і вместе общаємося. І ми вместе робимо те діло, яке захищає нашу країну. І ми приймаємо для себе рішення допомогти їм знаходити цю зброю, яка і боєкомплекти, які повинні залишатись на війні, а не на території мирної країни. І ми будемо сприяти в цьому, щоб зброя залишалась на тих місцях, де вона повинна бути. Державний департамент США погодив виділити Україні 141,5 мільйон доларів на посилення безпеки та оборони, зокрема на придбання снайперських гвинтівок та гранатометів. Це підтвердив помічник держсекретаря з питань політики військових справ Кларк Купер. Тим часом у Конгресі вже заявили про розблокування 250 мільйонів доларів з бюджету Міноборони, що теж призначені на допомогу Україні. В Укроборонпромі напередодні провели обшуки. Як повідомив голова Державного бюро розслідувань Роман Труба, слідчі дії ведуть у кримінальні справи проти колишнього керівництва Нацбанку. Йдеться про рішення НБУ від 2016 року дозволити оборонним підприємствам виводити за кордон іноземну валюту без спеціальної згоди. На думку правоохоронців, у такий спосіб кошти могли надходити в офшори. Раніше в цій справі слідчі викликали на допит екс-голову НБУ Валерію Гонтареву. Напередодні трус влаштували в її будинку в Києві. 86 кримських татар досі перебувають у слідчих ізоляторах. Список затриманих оприлюднила донька колишнього бранця Кремля Едема Бекірова Елеонора. Вона закликала всіх докласти максимальних зусиль для визволення полонених. Дівчина розповіла, що окупаційна влада затримує кримських татар за сфабрикованими справами. Під час обшуків їм підкидають набої або заборонену літературу. В Криму дійсно дуже складна історія. Я би хотіла, щоб ви знали не тільки фамілію моєго отця і інших політзаключених, які освободили, але і ці фамілії, які зараз нуждаються в нашій допомозі. Я розпечатала ці фамілії і хочу вам віддати, щоб ви освещали каждую сім'ю, каждое діло, тому що вони нуждаються в нашій підтримці. На військовому полігоні на Чернігівщині спалахнула пожежа. Загорівся сухий лісовий настил та молоді дерева, повідомили в ДСНС області. Площа займання – 10 гектарів. До гасіння залучили авіацію. Причини пожежі з'ясовують, потерпілих немає. Поліцейські затримали жінку, яку підозрюють у підпалі лісу в Чорнобильській зоні. Це жителька села Старі Соколи Іванківського району. У поліції відкрили кримінальне провадження. Жінці загрожує обмеження або позбавлення волі до 2 років. Пожежа триває досі. На місці цілодобово працюють вогнеборці і спецтехніка. На Київщині працівників лісгоспу спіймали на нелегальному продажі деревини. Посадовці збували ліс без жодних документів. Гроші ділили між собою. Шахраїв затримали на гарячому під час одержання 40 тисяч гривень за чергову партію. Їм світить до 8 років за ґратами. На Рівненщині нашестя гусені. Шкідники не просто об'їдають городину і нищать врожаї фруктів, а й лізуть у людські помешкання. Личинки розмножуються дуже швидко і вже наступають на сусідні області. Тему продовжить Сніжана Сидорук.
З віником у руках тримає оборону жителька міста Сарни Марія Кульчинська. Волохаті шкідники взяли в облогу обійстя пенсіонерки. От лізуть вони, як щоб ви побачили, як партизани. Лізуть, прямо лізуть, і то таким ходом бистрим. Я такого ще не бачила, скільки живу. На боротьбу з гусеню кілька разів на день виходить і сусідка Роза Дебела. Від непроханих гостей вікна і двері у своєму будинку зачиняє щільно. Лізе в хату, лізе, просто лізе в хату. Діти, воно десь одежу повісиш на двір, на одежі постійно в хату занесеш. Жінка скаржиться, ненажерливий шкідник нищить її сад. Яблуню зрізать, бо ж повністю яблуню, лістя геть повністю об'їло. Там, а там ще зараз є груша, там є виноград. У місті всихають дерева, листя з'їдає гусінь. Позмітали, викинули. Відра два вже точно 10-літрових назбирали. Гусінь заповзає навіть у багатоповерхівки. Стіни міської лікарні обліплені шкідниками аж до другого поверху. Це гусінь така, що їх пташки не хочуть їсти. Вона якась колюча, кажуть. І вони собі повзають, все, кури отако дивляться на неї. Волохата колюча і ненажерлива гусінь – це американський білий метелик, кажуть фахівці. Він завдає шкоди понад 300 видів рослин, особливо полюбляє горіхи та клени. У наших широтах водиться давно. Вересневе ж нашестя гусені стало рекордним. Масовому розмноженню сприяли спекотне літо, високі температури восени і відсутність морозів узимку. Проводиться обробка прибудинкових територій, аби не було розповсюдження на ігрових дитячих майданчиках і в тому числі не було розповсюдження у парках і скверах. Чиновники закликають боротися з гусінню спільними зусиллями, бо ж на приватних подвір'ях кропити шкідників мають самі власники. Лялечки гусені зимують у корі дерев і гинуть лише за сильного морозу. Це є одної гусені, отої, що буде метелик. Той метелик кладе знов до спочатку 1200, ну до 1500, а потім до 3000 яєць. Личинками шкідників у сарнах заражені майже 5 гектарів зелених насаджень. Лише на Рівненщині цьогоріч американський білий метелик з'їв майже 12 гектарів рослин. І ще сотні насаджень уразив на сусідній Хмельниччині та Волині. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. Замість овочів коноплі на Прикарпатті поліція виявила найбільшу в Україні плантацію заборонених рослин. Ділки обладнали теплиці, працювали безперервно вдень і вночі. Заробити планували майже 50 мільйонів євро. Що ж отримують натомість, розкажуть мої колеги. Гуцульське село Стопчарів. З висоти пташиного польоту поруч із хатами горян сотні теплиць. Та як з'ясувалося, вирощують у них не овочі, а елітні коноплі. На гірських пагорбах дозрівало понад 4 гектари. Це рекорд для України. Свій бізнес наркоділки замаскували під звичайний овочевий комбінат. Теплиці обладнали за останнім словом техніки, встановили регулятори температури, вологості та навіть підживлення ґрунту. На плантаціях безвиїзно працювали 20 робітників. Жили поруч у спеціально облаштованих будиночках. На підприємстві тримали навіть агронома. Рослини наркоділки обирали лише елітних сортів. На території даного підприємства перебувало 20 осіб, які допомагали виконувати різного роду роботи по обслуговуванню вказаних теплиць. Цих 20 осіб, вони були, скажімо так, одноразово туди завезені без засобів зв'язку і повинні були би там перебувати до закінчення, до збору урожаю. Потрапити на територію підприємства чи вийти з нього непоміченим було неможливо. Будівля зусібіч обставлена десятками камер. Вхід охороняли службові собаки. Коноплі переробляли на марихуану та продавали в рази дорожче за кордон. Як саме переправляли, з'ясовує поліція. Загальна сума вилучених наркотиків – 50 мільйонів євро. Під час обшуку було виявлено близько 100 тисяч рослин коноплі, а також уже готового наркотичного засобу приблизно 1200 кілограм. Наркодилерів поліція вже затримала. Це троє горян місцевих жителів. Кожен відповідав за свою ділянку роботи. Один орендував теплиці, другий стежив за охороною, третій контролював процес вирощування трави. Тепер їм загрожує до 20 років в'язниці. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
У Перу збираються знищити незаконні плантації коки. Передусім йдеться про гірський регіон Враям. Там виробляють 70% цього наркотику в країні. Перший етап розпочнеться 1 листопада і триватиме півтора місяця. Усього потрібно буде знищити 24 тисячі гектарів коки. Масові протести та заворушення, нестача харчів і ліків, зростання цін і затримки на кордонах. Британський уряд опублікував найгірший варіант розвитку в разі жорсткого Брекзиту. Чому секретний документ оприлюднили і наскільки все серйозно, розповість Світлана Чернецька, вона в Лондоні. 5 сторінок із дуже невтішними прогнозами. Уряд спеціально підготував документ про найгірший розвиток подій під кодовою назвою «Операція Єловгемер», щоб знати, до чого готуватися в разі жорсткого Брекзиту. Проблеми чекають мало не кожну галузь економіки. Зростуть ціни на електроенергію, їжу та пальне. Виникнуть перебої з постачанням медикаментів і продуктів. Деякі компанії будуть змушені закритися. А ще чекають масові заворушення і протести. Це ж ніяк не означає, що нам треба вже зараз залучати армію і поліцію, але нам необхідно розуміти, чого чекати, де організовувати військових і куди відряджати. Тобто ми готуємося до цих варіантів. Звісно, ми розриваємо 40-річні відносини, ніхто не казав, що це буде легко. Я наголошую, що це найгірший сценарій розвитку подій. За останні 6 тижнів уряд зробив дуже серйозні кроки, щоб у разі жорсткого Брекзиту вихід з ЄС був якомога безпечнішим і безпроблемним. Уряд не збирався оприлюднювати найгірші прогнози жорсткого Брекзиту. Втім, здався під тиском парламенту. Щоправда, перед цим документ відредагували. Але й цього вистачило, щоб підтвердити побоювання опозиції. Депутати від партії лейбористів вимагають скликання термінового засідання парламенту. Ми дуже розлючені, що парламент зараз не працює, адже я мав би бути на роботі зараз і допитувати міністрів і прем'єра щодо операції «Єловгамер». Моя порада уряду – дозволити депутатам зустрітися. Прем'єр на закиди опозиції не реагує і наполягає. Владі вдасться уникнути найгіршого сценарію. Втім, операція «Єловгемер» може бути не найжахливішим прогнозом. Преса повідомляє про документ під кодовою назвою «Чорний лебідь». Там викладені ще апокаліптичніші передбачення. Втім, в уряді ці чутки не коментують. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, британське бюро телеканалу «Інтер». Перед Брекзитом у Британії запасаються шампанським. Французькі виробники збільшили постачання до країни, аби задовольнити попит щонайменше на рік. І, зокрема, уникнути дефіциту напою на Різдво, на випадок, якщо країна залишить ЄС 31 жовтня без угоди. Мігранти поза законом. Верховний суд США надав Трампу нові можливості, щоб не пускати в країну біженців і не надавати притулку іноземцям. Хто не потрібен Америці? Розбирався Дмитро Онопченко. Вони місяцями чекають вирішення своєї долі на кордоні США. Хтось сподівається, що його папери все-таки розглянуть. Хтось зневіриться настільки, що намагатиметься перебратися нелегально. Кажуть, прагнуть втекти від воєн, утисків і бідності. Але Дональд Трамп переконаний, багато хто з них просто мисливці за соцвиплатами. Мовляв, хочуть попросити притулку в США, щоб сісти на шию державі, не працювати і лише субсидії отримувати. Тут у Верховному суді США, по суті, розв'язали президенту руки. 7 суддів за, лише 2 проти. І таким чином найвища судова інстанція Сполучених Штатів визнала законним обмеження надання притулку іноземцям. Ну і, по суті, схвалила всі ті нововведення, які зараз запроваджує Білий Дім. У середині липня міграційні служби ухвалили нові правила. Відмовляти тим, хто просить притулку в Америці, але не зробив це в країні, через яку до кордону зі Штатами діставався. Наприклад, якщо людина зараз у таборі біженців на межі Америки і Мексики. Їй скажуть ні, тільки тому, що вона самій Мексиці притулку не просила. На думку чиновників, це прямий доказ, що прохачеві зовсім не притулок потрібен, а матеріальна допомога та соцвиплати. Окружний суд Каліфорнії цю практику заблокував як негуманну і незаконну, але суд Верховний навпаки підтримав зараз президента. Про це рішення Верховного суду Дональд Трамп вже написав у Твіттері, мовляв, це велика його перемога, зробив заяву і Білий Дім, там кажуть, задоволені. Але що відбувається по суті? Америка просто закриває двері для тих, хто вже попросив чи тільки хоче попросити у неї притулку.
І Трампу це необхідно не лише для того, щоб заощадити державні гроші, а й щоб отримати свій заповітний другий термін. Адже соцопитування свідчать, його виборці будь-які обмеження для мігрантів вважають правильними. І чим жорсткішими є заходи, тим вище рейтинг, а вибори вже за рік. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чемпіонат світу з веслування на човнах-драконах стартував у Києві. Протягом 5 днів понад 1000 спортсменів із 15 країн світу змагатимуться в цьому наразі екзотичному в Україні виді спорту, який має давні східні традиції. Ольга Клюєва продовжить. Я зараз буду задобрювати дракона, для того, щоб він на старті не запізнився. Ну, як маленьку дитину, гладимо, допомагаємося в утиску, щоб йому жарко не було. Просимо у нього допомоги і йдемо на старт. Традиція точно не була зайвою. Після ритуального годування дракона українська команда здобула перше золото на чемпіонаті. Навіть спортсмени з батьківщини драгонботу віддали належне майстерності наших веслувальників. Ваші спортсмени дуже кремезні та сильні. Хоча такий вид веслування у вашій країні освоїли нещодавно, українці вже досягли доволі високого рівня. Нам приємно, що наш традиційний спорт тут такий популярний. Змагатися на таких довжелезних каное у вигляді міфологічної істоти почали в Китаї ще понад 1000 років тому. На українських річках дракони з'явились у 2003-му. Атрибутика така, яка прийшла до нас з Китаю. А його унікальність тим, що любий охочий може сісти і через якийсь час показати результат. Його унікальність тим, що займаються люди, починаючи з 12 років і закінчуючи 75-70. Спочатку компанії використовували драгонбот на тренінгах із формування командних навичок. Ніщо так не об'єднує, як одночасне веслування 20 грибців. Саме це приваблює в спорті ось цю літню пару з Канади. Їй 71, йому 72. А ще вони кажуть, що веслувати – це весело. It's fun. It's fun, we like it. Що приваблює в ньому найбільше, це саме цей командний дух, коли ти в екіпажі разом з кимось грибеш. Ну, вся команда має влучно попадати в грибок. Ну, тобто, це саме командний спорт і це найцікавіше в ньому. Окрім командного духу, у веслувальників на драконах важливий ритм. Його на яскравому барабані відбиває один з членів команди. І від того, наскільки синхронна в такт рухаються грибці, залежить швидкість величезного каное. Right. So now this is loaded. That's done. Схоже, дніпровська вода драконам сподобалась. Наступний чемпіонат Європи вирішили теж провести в Україні. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». А у Кропивницькому велолюбителі організували нічні катання, щоб привернути увагу до безпеки на дорозі. Півсотні людей віком від 6 до 60 зібралися на театральній площі на ровер «Ніч». На усіх велосипедах світловідбивні елементи, ліхтарі і лампочки. Яскравою колоною учасники проїхали серед місця. Схожа акція є і у Канаді, саме вона й надихнула жителів Кропивницького. Ось такі новини приніс нам цей ранок. За свіжою інформацією завітайте до моєї колеги Ольги Торнер на 12-ту. А я бажаю вам легкої п'ятниці та насичених вихідних. І побачимося вже в понеділок.